Привіт, Україна! Відео про запчастини, які є у нас в наявності на продаж. В даному випадку почнемо з камер. Задня МТЗ-UMZ, передня UMZ-MTZ на неведучий передок, газоновська, це маленький на КРН, це розмір там, що там, 5 на 10. Єсть, так, це у нас стопка Жигулівські, розміри у них, якщо зараз знайду, так, там не видно, не бачу, ну, коротше, на Жигулі. Розміри потім, якщо що, кому цікаво, уточню, подивлюся і напишу фото, кого буде цікавити, можу висилати на Viber детальніші, там, про стан, саме вашої запчастини, що ви замовляєте, там, і все таке інше, там, ціни, уточнення, відправки, там, все це уточнюємо через Viber, або просто дзвоніть на номер, вказаний в описі. До слова, є ще чимало запчастин на Жигуля. Щоб подивитися, які саме запчастини, перейдіть по посиланню під відео на профіль Easy. Це Юрковий профіль на площадці Easy. Там всі фото є, і телефончик є контактний, якби, що там, як там по Жигулю, кому буде цікаво. Так, що у нас тут далі? Значить, два колеса опорних, саморобних, можна так би мовити, з КРН, зі старо. Диск на 16 обварений желізом. І на ступиці КРН-овський стоїть оце все діло. Так, блок ричагів гідравліки на UMZ. Інструментальний ящик МТЗ. Драбина в кабіну UMZ, старого зразку в даному випадку. Капот UMZ разом з фарами, з кріпленням під відкривання, як на МТЗ-ках або нових UMZ-ках. Якби по капоту питань ніяких, не переломаний, нічого, фарбувати не потрібно, встановлювати і вперед із піснею. Трубка з розподільника, виходить, та, що йде на фільтр, ну, на обратку, на UMZ-а теж. Горілка отака, це, як її правильно, бензинова вона ж, по-моєму, рахується якась там. Чи лампа, да, як вона називається, Юра, оця фігня оця? Лампа оця. Горілка, да? Ну, коротше, бензинова горілка, блін. Хоча горілка – це горілка, а горілка – це горілка. Ну, коротше, бачите. Загалом бачите, коротше, на екрані, що мається на увазі. Ну, вона, скоріш за все, під відновлення, вона, да, щось там? Ні, ну, качає. Чи качає? Качає, от, ну, качає, щоб воздух йде оттуда. Ну, коротше, під відновлення. Хто розбирається, той розбирає. Так, я так розумію, що це по розмірам. А ну, прикинь, може це не цей, може це натурі не сюди. Ну, ну, от маленьке скло на маленьку кабіну UMZ оце є. ПУшне. Закалено. Закалено, то понятно, тікай. Так, сонячна шестерня є, в ідеальному стані взагалі. Ще, скоріше за все, совкових часів, скоріше за все, не буду стверджувати. Ну, ми її не купляли, якби це з розборки теж брали в свій час. Кріплення гідробак на UMZ, рульова тяга на ГУР на UMZ разом з ричагом, радіатор водяний МТЗ, нижній бак залізний, верхній пластиковий, серцевина алюміній разом з дифузором. Масляний радіатор UMZ не тече, нічого, по-моєму, навіть і не паяли ще ні разу, якби все заводське там, ну, ніяких проблем. Так, далі, що у нас по панелі? Значить, панель приборів UMZ йде в комплекті з боковушками ось такими. Ну, ясно, бруднуваті трошки, якби, ну, це можна почистити, воно легко чиститься засобом для коврів. Зсередини шумка, войлок, прикручена, нікуди не дінеться, якби добре шуми знімає. І сама панель, ну панель тут лежить наверху, вона без цього, без тахометра, але з проводкою і з іншими всіми показчиками, перемикачем поворотів, проводкою. Ну, коротше, більш детальніше, кого зацікавить, зробимо фото. Так, вал. Получається, що це у нас? Основного щеплення, оце ось діло, і вал, валу відбору потужності. Так,
Задній міст UMZ без промежутки, а так все інше в комплекті. Ступіці, оце все діло, тут от сальник треба буде міняти, якщо що, якщо брати його ціляком. Поки що продаємо ціляком. Я думаю, вже там під весну або після Нового року, якщо що, будемо продавати вже по запчастинах. Отак він іде в комплекті, виходить. Так, тут у нас кріплення ще є під циліндр, якщо що. Вал відбору потужності є в комплекті, йде, ну, якби в мосту стоїть, все працювало, все нормально, встановлювали ми самі. Трошки від теми відхилимося, передні колеса на UMZ. Є теж, по стану все буду, якби, описувати вже тому, кому, хто зацікавиться, щоб не витрачати час. Тут з цієї сторони у нас так все це діло. І погнали тепер. Кабіна UMZ 6 з задніми стопами, з баком паливним, з розеткою під причіп. Таке багажне відділення є, вона, ну, старої форми, це під екскаватора. Тому багажне відділення таке є всередині, з дверьми, з собоїми дверьми. Двері теж отак от оброблені, якби затонована вона легенько. Всередині шумка на крилах, шумка, войлок і отаке на підлозі лежить. Все якби упорядкуємо нормально, все легко встановлюється. Багаторазово вже знімали і ставили, все нормально. Так, бак, сидіння широке, м'яке, нормальне. Аудіопідготовка є повністю, тобто ставите колонки і магнітолку і вперед, і вмикаєте, і працюєте. Можливо, зараз трошки поганенько видно буде, ось так, во. Одна колонка, і ззаду тут над нами інша. Люк у нас сорскла, прозорий. Ну, коротше, як там, люкс-комплектація. І вентилятор. Звісно, і вентилятор. Так, що у нас далі по запчастинах? Значить, тут пробігся. В принципі, тут все. І наостанок три стійки пароплаву. Напрацювання, ну, вироботка десь відсотків 10 на оцих кликах. Ну, ще працювати і працювати. Три штучки є в наявності на сьогоднішній день. Три стійки. Так, брудні, ну нічого, якби відправкою помиємо, почистимо, все буде по-людськи. Якби кого зацікавить, можу скинути додаткові фото, щоб подивилися там, ну, ціну там і все це діло. Будь ласка, питайте, на все відповімо. Так, це є. Ну, ще загальні обриси отак от по кабіні. Кабіна продається, ну, можна, якщо надумаєте прямо з панелю, то зробимо нормальну скидку там, якщо будете брати кабіну разом з панелю, щоб якби і проводку ж не від'єднувати там від задньої частини. Передня панель іде повністю з проводкою і вперед, там і на фари, і на повороти, на все фішечки стоять, тобто по-людськи якби все зроблено, все від'єдналося. Якщо брати так кабіну, то бажано, звісно, і панель зарядити, і просто собереш, і все, і у тебе все буде працювати. Ось так ось. І, ага, наостанок ось ще оце ж такий коврик, це він ложиться в кабіну вже після останній по встановленню шумки, ну, тобто по збору кабіни. Ну, в частності, в допомозі по збору кабіни, я думаю, ми поможемо. Якщо що, хто візьме кабіну, ми пояснимо, що, як, іде і коли і ставить. Ось якось так. Більше ніяких запчастин немає. Що побачили на екрані, питайте, відповім або в коментарях, знову ж таки, або на вайбері. Ну, або дзвоніть. Кому, коротше, як зручно, будь ласка, беріть і дзвоніть. Ще раз повторюю, що мост поки що це в такому вигляді. Без промежутки, але ціляком продаємо. Поки що не розбираємо глибше там ні шестерні, коробки там нічого. Може пізніше, але це все буде або під весну вже 21-го року, або там після Нового року. Отак, ну, подивимось, коротше. Ну, на сьогоднішній день ні. Дякую за перегляд. Вся корисна інформація в описі.